Чернігівському навчально-реабілітаційному центру номер 2 волонтери передали 3 мікроавтобуси, 2 з яких обладнані підйомниками. Там є спеціальний підйомник, який піднімає дитинку на інвалідному візку, тобто не треба асистента, який буде тягнути цю дитину в мікроавтобус, а це вже можна буде самотужки навіть брати, натискати кнопку, підйомник піднімається, дитина заїжджає до транспорту. Директорка центру Регіна Гусак каже, досі не мали жодного транспорту. Вихованці, серед яких і ті, що користуються інвалідними візками, добиралися до закладу або громадським транспортом, або самотужки. Зимою ми взагалі не могли сюди добиратися. Це так, по півгодини, 40 хвилин ми йдемо по трасі. Нам тепер буде краще, не треба буде докладати ніяких зусиль. Зараз спеціальний транспорт буде створено з 1 вересня графік, і діти будуть доїздити до нашого навчального закладу на навчальні заняття за графіком за допомогою спеціального транспорту. Це розширить наші горизонти. Ми зможемо мандрувати нашою областю, зможемо виїздити на екскурсію в Європу, бо нас уже запрошують туди. Кожен з 3 мікроавтобусів вартує 6,5 тисяч євро, розповідає волонтер Віталій Хроленко. 2 купили у Німеччині, 1 – у Нідерландах. Віталій каже, їхали до Європи, щоб придбати транспорт для перевезення гуманітарної допомоги, але натрапили на ці спеціально обладнані машини. Коли трохи вже все затихло, то ми розуміли, що ми можемо зробити ще більше, і розуміли, що якщо ми поїдемо туди, то ми зможемо зібрати ці кошти і допомогти дітям. Ми розуміли, що в нас не вистачає ще дуже багато коштів на придбання цих автомобілів. Ми почали просити допомоги і збирати ці гроші по Європі. Стояли з кошиками та збирали допомогу, тому що розуміли, що повернутися сюди без виконання цього завдання ми просто не маємо ніякого морального права. Вихованці реабілітаційного центру зустрічали волонтерів на подвір'ї. Тут же влаштували і конкурс малюнків. Частину робіт подарували благодійникам, решту передадуть захисникам. Гостей також пригощали і стравами власної польової кухні. Від початку повномасштабного вторгнення російських загарбників на базі навчально-реабілітаційного центру номер 2 зорганізували волонтерський центр. Готували їжу для містян, також збирали та роздавали гуманітарну допомогу. Волонтерську діяльність не припиняють і нині. Тож третю отриману від благодійників машину, яка не має спеціального обладнання, використовуватимуть для розвезення гуманітарної допомоги.